Універсальна їжа – поживна, підігріта, готова до споживання та у власній упаковці. Все це про материнське молоко. В Україні триває тиждень підтримки грудного вигодовування. Лікарі вкотре нагадують про користь годування груддю як для дитини, так і для жінки. Це перше – безпека малюка біля маминих грудей, контакт шкіра до шкіри. Так само з маминим молочком передаються антитіла, які виробляються в організмі мами, і дитинка більш безпечна, захищена, точніше. Так само для мами це дуже корисно, тому що запобігає раку молочної залози, раку яєчників, і мама психологічно більш задоволена, коли годує грудьми. За рекомендаціями ВОЗ, оптимальний вік годування груддю – 2 роки. Деякі мами прикладають що 10, що 15 хвилин, деякі мами прикладають що години. Тобто грудне вигодовування – це лише за вимоги. Грудне вигодовування не рекомендується або протипоказане у рідкісних випадках – важкі захворювання матері або дитини. Для решти матусь не існує жодних перешкод. В пологовому ви можете їсти полуницю, шоколад, горіхи, можете вживати колу та різні інші газовані напої. Це все окей. Тобто для мами взагалі заборон немає. Тобто мама має насолоджуватися своїм материнством, вигодовуванням, і чим більше вона годує, тим краще буде для малюка та для мами. Оксана Медведєва, Олександр Титов, Сергій Дяків, телеканал Перший Подільський.